Незаконна забудова в зоні києво печерської лаври. Слідчі теруправління ДБР у Києві провели обшуки в департаменті з питань Державного архітектурно-будівельного контролю та департаменті з питань реєстрації Київської міської державної адміністрації. Попередня кваліфікація зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги, що спричинило тяжкі наслідки та службова недбалість. Чиновникам загрожує позбавлення волі на срок до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на срок до 3 років з конфіскації. За попередньою інформацією, чиновники КМДА не зупинили будівництво шестиповерхового офісного приміщення поблизу Києво-Печерської лаври. Хоча, згідно з містобудівними умовами, забудовник мав право будувати там житловий будинок не більше чотирьох поверхів. Також працівники КМДА протиправно зареєстрували право власності забудовника на недобудоване приміщення.